Ну і тим часом Міністерство енергетики через дисбаланс запровадило тимчасове обмеження споживання газу на добу. Про це з трибуни Верховної Ради повідомив профільний міністр Ігор Насалик. Він закликав керівників дитячих садків, шкіл та вищих навчальних закладів призупинити навчання. Докладніше про це і загалом про звіт урядовців перед депутатами з парламенту Олена Зоріна. Олено, вітаю. Розкажіть, що це за обмеження і як воно позначиться на українцях? Ну, хочу сказати, що газ, рішення Стокгольмського арбітражу, сьогодні це топ-тема розмови у парламенті, традиційна година запитань до уряду. І, власне, там розповіли, що через невиконання Газпромом своїх зобов'язань Нафтогаз стикнувся з дисбалансом. Це, за словами профільного міністра Ігоря Насалика, близько 15-20 мільйонів кубометрів газу. І аби виправити ситуацію, в уряді розробили спеціальний план, який діятиме упродовж 5 днів. Перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка 15-20 мільйонів кубів газу в добу. Зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Також урядовці закликали підприємства до економії палива. Депутати ж запитували про наболіле, зокрема про медичне забезпечення і щодо нестачі ліків для онкохворих дітей. І ось що відповіла очільниця Міністерства охорони здоров'я. Ліки, які були закуплені в 2017 році, вже доставляють в Україну. Зараз є більшістю ті ліки, які потрібні на лікування для онкохворих дітей, є у лікарнях. Запитували депутати у виконувачки обов'язки міністерства, очільниці Міністерства охорони здоров'я, щодо її особистих питань, власне, щодо подвійного громадянства. І ось що Уляна Супрун розвіяла чутки ці і відповіла, що має лише український паспорт і діє виключно в межах українського законодавства. Ось такі новини, Олексію. Олено, дякую. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була Олена Зоріна із парламенту, де сьогодні урядовці традиційно звітували перед парламентарями.